Другий невідкритий всеукраїнський юнацький турнір з дзюдо присвячений співробітникам Служби безпеки України, які загинули під час виконання службових обов'язків в районі проведення АТО, відбувся у Кремінчуці. На татамі змагались юнаки та дівчата 2001 2006 років народження. У своїх вікових і вагових категоріях кращими стали сумчанин Єгор Каладяжний, Охтирчани Іван Чернишенко, Кіріл Книга та Ярина. Федорченко. Срібним призером турніру став Ярослав Помпа з Сум. Бронзу здобули сумчанин Владислав Бисадовський, Ростислав Журбенко, Микола Шкромада, Маргарита Випирайло та Аліса Канюк.